На календарі 21 березня, 757-й день, Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Про події, що наближають перемогу, і про незламних мешканців Кременчуцької громади поговоримо далі. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю усіх глядачів. У Кременчуці родинам полеглих у боях за Україну воїнів вручили нагороди від президента. Алея пам'яті у Кременчуці резонанс із макетом набуває нових обертів. Всі ми рівні. У Кременчуці провели акцію на підтримку людей із синдромом Дауна. Чотирьом родинам полеглих на війні героїв вручили посмертні ордени. Урочиста церемонія проходила у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації. Був там і наш Євген Бодаква. Йому слово. Молодший сержант Василь Корж, солдат Андрій Хорольський, старший солдат Ігор Молодець та солдат Сергій Білокінь. Сьогодні наші земляки отримали нагороди від держави, але, на жаль, посмертні. Ордени за мужність 3-го ступеню з рук посадовців приймали донька та дружина на віки 52-річного Ігоря. Дійсно, людина достойна була цієї нагороди. Мати 31-річного Сергія. Дякую. Дружина навічно 27-річного Василя. Дякую. Та дружина і батьки 32-річного Андрія. Четверо різних за віком і за фахом мужні кременчужани. Всі вони в найтяжчі часи для України стали на її захист. Про вибір солдата Сергія Білокіня стати до лав ЗСУ не знали навіть найрідніші. Як мати, мені жалко, що його немає. Так багатьох дітей немає. Це таке наше сьогодення. Там треба причитися жити без наших рідних. Мама солдата Андрія Хорольського розповідає, її син свого часу працював поліцейським у Кременчуці. Згодом поїхав за кордон, але як в країну прийшла велика війна, не роздумуючи, повернувся. Він постійно казав, я приїду. Ми його відговорювали постійно. Він подзвонив, я спитала, де ти, що ти, як ти, а він каже, я вже в Україні. За день чи за два він пішов по воєнкомат і зразу на війну. Воїн Ігор Молодець тривалий час працював на нашому нафтопереробному заводі. 24 лютого він у перших рядах був мобілізований. У складі 3-ї танкової бригади захищав Харківщину. Говорив, що в нас все добре, ми виграємо, все добре, а тоді... Дуже обожнює, своїх внуків обожнював. Вже, як розповідає вдова Василя Коржа, свого часу їхні долі з чоловіком поєднали випадкові зустрічі в одному з супермаркетів, де Василь працював охоронцем. Він – душа компанії, мабуть, тим і зацепив, що він був таким завжди веселим і міг знайти якісь такі нужні слова в нужний момент. Він – найкращий чоловік, самий найулюблений батько того, що він своїй дитині душі не чаяв. 3 березня його вбили в Красногорівці. Пам'ятання про нього залишиться назавжди, як мінімум, в людей, які його знали. Про розшук зловмисників на Кременчуччині та як у нашому місті за порушення правил дорожнього руху безвідповідальних водіїв карали. Про це та більше у добірці оперативних новин від мого колеги Владислава Плаксія. Правоохоронці Полтавщини розшукують осіб, які причетні до розбійного нападу на одну з АЗС Кременчуччини. Вчора близько 2 години ночі у Малій Кохнівці невідомі, погрожуючи зброєю касиру станції, заволоділи грошима та зникли у невідомому напрямку. Поліціянти проводять невідкладні оперативно-пошукові заходи на території області та сусідніх регіонів, а за даним фактом вже розпочато досудове розслідування. Якщо у вас є якась інформація, що зможе пришвидшити розшук зловмисників, негайно телефонуйте на лінію 102 або за номерами, вказаними на екрані. Поліціянти Полтавщини передали колегам з воюючого поліцейського спецпідрозділу «Курт» 8 дронів «Камікадзе». За словами головного поліцейського Полтавщини Євгена Рогачова, кожна така ударна пташка допоможе спецпризначенцям ще ефективніше мінусувати сили ворога. Поліцейські Кременчука розшукали безвідповідального водія, який не пропустив пішоходів на нерегульованому пішохідному переході, та винесли на нього постанову. Правоохоронці нагадують, завжди слід пропускати пішоходів на нерегульованих переходах, адже окрім потенційної небезпеки для самої людини, це також адміністративна відповідальність.
За дане порушення ПДР передбачено штраф у розмірі 340 гривень. У Кременчуці зафіксовано тенденцію до спаду захворюваності на ГРВІ. Протягом минулого тижня було зареєстровано 766 випадків захворювань, що на 52 менше, ніж поза минулого тижня. Також кременчужани 10 разів захворіли на ковід. Є ще 5 випадків грипу. Останній, до речі, виявили лише у дітей. Більшість випадків саме на ГРВІ також становлять діти у кількості 590 випадків. Лише за минулий тиждень до інфекційного відділення було ушпиталено 24 дитини, 2 дорослих пацієнта з ГРВІ та ще 2 дорослих із COVID-19. Медики нагадують про необхідність щеплень та закликають кременчужан не жартувати зі своїм здоров'ям. Адже всі необхідні вакцини у місті є. І вакцинуватися за потреби може кожен, абсолютно безкоштовно. В Україні запрацювала єдина ветеранська лінія. Працюватиме дана служба у будні з 8 ранку до 8 вечора. Щодо питань, за якими можна звертатися, це насамперед психосоціальна підтримка, можливості отримання допомоги та підтримки, пільги учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам сімей загиблих. Повний перелік ви можете бачити на екрані. Звертайтесь за номером 0800 505 217. Єдина ветеранська лінія вже активна. Наш випуск триває. Днями було оприлюднено макет алеї пам'яті з шанування воїнів сучасної війни. Локація – площа Перемоги поряд із мерією. Вигляд запропонованої стели та її розміщення викликали неабиякий резонанс серед кременчужан. Наскільки кульгає політика пам'яті у Кременчуці, на які ще проєкти пропонують звернути увагу можновладцям, та які можливі шляхи для результативної взаємодії між громадськістю та органами місцевої влади у цьому питанні, розповість Олена Теслюк. Після оприлюднення макету алеї пам'яті полеглим героям війни громадський активіст Артем Ряса зробив допис на своїй сторінці у Фейсбук. Цитуємо: «Це безсмак і місце недоречно. Ніби дизайн дешевої реклами. Я просто засмучений. Так не має бути. Це не естетично, м'яко кажучи. Мені нагадує, вибачте, кабінки для голосування чи на пляжі. Ще раз вибачте». Врешті-решт, ажіотаж у соціальних мережах спонукав можновладців перенести алею пам'яті до парку Слави, де реалізацію проєкту планували з самого початку. Тепер питання про форму. Як, власне, ми будемо це робити? Це не має бути радянщина, дошка почесних там громадян або героїв праці. І в різних містах є вже успішні кейси. Наприклад, це Вінниця. Вони поставили мультимедійний екран і там показують фотографії героїв. Зазначимо, на створення алеї пам'яті передбачено витратити з міського бюджету 1,6 мільйонів гривень. Відтак, громадський активіст закликає кременчужан долучитися до пропозиції власного бачення форми вшанування пам'яті героїв війни, сподіваючись, що цього разу керманичі дослухаються до побажань містян і не увіковічнять пам'ять військових стелами з фотографіями у три ряди. Серед іншого Артем Ряса згадав і про стелу Небесної Сотні, виконану, на думку активіста, для галочки. Ми з вами пережили 10-ту річницю цих сумних подій, і я звернув увагу на те, що квіти на траві. Можна придумати якісь тимчасові вази для цього, щоб кожен міг принести квіти і нормально їх поставити. Водночас у Кременчуці на затяжній паузі питання з приводу встановлення пам'ятника Героям Небесної Сотні на місці так званого кулака влади. Нагадаємо, у 2017 році до початку повномасштабного вторгнення затвердили реалізацію проєкту «Ангел з прапором». Втім, все залишилося на папері. Третє питання, яке неабияк хвилює кременчужан – місце пам'яті загиблим в Амсторі. Дійсно, наразі є сквер пам'яті, але розташований він біля Дніпра, за 3 кілометри від трагічних подій. Це є одним з методів теж якби пам'яті, і нехай воно буде. Але щодо власне знаку меморіального, я вважаю, що воно не має жодної проблеми зробити власне пам'ятний знак власне на цьому місці, де ми зараз з вами стоїмо. Тому що всі квіти, коли річниця, приносять сюди. Перші квіти, коли, на жаль, відбувалися ці події, принесли власне сюди.
І це було б логічно. Сама місцина, вона для цього є нормальною. Плюс наша тут автостанція, яка відбувається. Люди будуть бачити, власне, де місце, де це відбулося. Це дуже є важливим. Це кременчуцький біль, це кременчуцька трагедія. І це потрібно, і це на часі. Просто питання, щоб оця відбулася комунікація між містом і громадянами. В комунікації сила і відбудеться нормальний процес. Схоже, що незабаром кременчуцьким обранцям укриття шкільних та дошкільних установ будуть вже маритися. Рейдів було чимало, і от черговий, але чи результативний? Чим сьогодні дивували укриття для дітей? Наша камера не пропустила жодної деталі. Заїжджає маломобільна людина, спускається. Відповідальна особа, коли буде кнопка ж виклику, викличеться відповідальна особа. Щоб проводиться кнопочка виклику додатково. Відповідальна особа допоможе людині, яка буде цього потребувати, скористатися цим підйомником. Я вже казала, що ця відповідальна особа пройде спеціальне навчання, і у цієї людини буде можливість потрапити до нас в укриття без перешкод. Інклюзивний вхід для маломобільних груп населення. Раніше для укриттів у кременчуцьких закладах це було мрією. Зараз же абсолютна реальність. Одне з таких вже є у ЗДО номер 70, який сьогодні відвідала мерська комісія. У нас є дітки в спеціальних групах. На щастя, в нас немає маломобільних груп діток, але ми готові і до цього. За словами директорки, хоч місткість укриття і 150 осіб, вони можуть прийняти до себе і більше – подекуди до 250 людей. Ще один подібний заклад, у якому теж буде окремий вхід до укриття для маломобільних груп населення – це ліцей номер 25. Як і в попередньому варіанті, тут також буде застосовано підйомний механізм. Учнів у закладі 1300. Саме ж навчання відбувається офлайн у три зміни. За словами тамтешньої очільниці, наявних укриттів лише трішечки не вистачає, аби розмістити повністю всіх учнів у разі потреби. На даний момент ліцей може розмістити близько 900 чоловік. Окреме місце під укриття відведено для 33-го садочку поряд зі школою. Що цікаво, даний заклад – один з тих, чиє сховище зроблено за ініціативи української першої леді Олени Зеленської. Тут і зібралися депутати, аби підбити підсумки своїх рейдів. Згадали знову і багатостраждальний 11-й ліцей. Там, кажуть, треба домовлятися з місцевими мешканцями і робити сховище у будинку поряд. Бо 29 мільйонів гривень на повністю нове укриття – наразі це колосальні кошти для міста. 11-та школа – це дійсно така велика, потужна школа, яка давала кожен рік таких яскравих представників українського світу, я думаю. І те, що в неї відсутнє нормальне укриття на сьогодні, тільки 20% дітей по факту можуть відвідувати її сьогодні. Це дуже… Буде відповідне звернення зараз від комісії, і Олександр Володимирович вчора ініціював того, щоб ми могли тепер як депутати звернутися до власників будівлі, де знаходиться 11-та школа, щоб дати все ж таки можливість дітям в повної мірі займатися. Наголосили й на тому, що для 19-ї школи треба спробувати зробити сховище у самому закладі, аби діти не ходили туди-сюди через дорогу до теплоенерго. Згадали і за Насипську 3-ю школу. Мовляв, у такому віддаленому районі критично необхідно облаштовувати нормальне сховище. На цьому рейди поки завершено. Всі виявлені недоліки владники пообіцяли опрацювати. А от чи владнають вони ситуацію з проблемними закладами, це ми ще побачимо. Поки ж тримаємо справу на контролі. Вище професійне училище номер 7 серед переможців проєкту Міносвіти «100 майстерень», покликаного якісно підготувати фахівців, яких критично бракує на ринку праці. Завдяки якому обладнанню учні закладу опановуватимуть нові професійні горизонти і як стартувало масштабне оновлення однієї з майстерень, зафільмувала наша відеокамера. Вже незабаром у токарному цеху навчального закладу на зміну верстатам, які вірою і правдою відслужили 45 років, прийде нове обладнання, на якому учні опановуватимуть професію верстатника широкого профілю. Заявки на конкурс МОН «100 майстерень» приймали до кінця 2023 року.
Статус переможця передбачає фінансування у розмірі 11 мільйонів 220 тисяч гривень. Відрадно, що від Полтавщини аж 3 навчальні заклади стали переможцями, а ще відрадніше, що від Кременчука 2. Це колеги із регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 будуть створювати лабораторію по підготовці шоколадниць і таке інше. Ну і в нас навчально-практичний центр по підготовці верстатників широкого профілю. Загалом буде придбано 13 сучасних токарно-гвинторізних верстатів. Діти вже опановують теорію. Ще 12 нових агрегатів, отриманих за участь вже у грантовому проєкті «Кращі навички для майбутньої України», проходять етап налаштування. Ці всі верстати наші, вони оснащені цифровою індикацією. От, на ньому ми, зараз воно запаковано, отут є такі табло і переміщення не тільки за допомогою раніше отут по лімбам учні, але й за допомогою електроніки дуже з великою точністю до 0, там декілька тисячних долі міліметра. На ньому можна виготовляти навіть отакі шестерні, на ньому можна виготовляти рейки. Подивіться, у нас шестерня може оббігати по рейки і таким чином виготовляти більш складні види робіт. Тим часом у майстерні, що носить назву операторів верстатів з програмним управлінням, чекають на свій зірковий час агрегати велетні. Бачите, ми законсервували, в тому числі і наш новенький, який ми отримали, оброблюючий центр фрезерний, вартістю 93 тисячі євро знаходиться. Але нове сучасне обладнання має бути при нормальних умовах, тому зараз ведуться будівельні роботи опоряджувальні, система вентиляції, система освітлення буде замінена, штукатурні роботи, пофарбуємо все сіренькими кольорами, щоб світленьке було. З метою підняти престиж робітничих професій, до закладів профтехосвіти повертається обличчям не тільки держава, а й бізнес. Ми раніше ходили на підприємства як в ролі попрошайок. Ну, тепер до нас ідуть. І майже щодень. 21 березня – Міжнародний день людей із синдромом Дауна. Цього дня по всьому світу проходять акції солідарності, особливість яких – вдягти шкарпетки різного кольору або взагалі одну, щоб нагадати. Різниця між нами тільки в одній хромосомі. Як шкарпетувалися кременчужани, бачили наші журналісти. У нас такий діагноз, як синдром Дауна. Це трисометрія по 21-й хромосомі. Всім здається, що така історія може трапитися і з ким завгодно, але не з тобою. Так колись думала і пані Тетяна. Пройшовши етапи від шоку, нерозуміння і до сприйняття, коли її крихітці було лише 4 місяці, молода мама звернулася до реабілітаційного центру. І сьогодні вже 8-річна Катруся руйнує абсолютно всі міфи, випромінюючи весь спектр емоцій. Вони завжди на позитиві, веселі і радісні. Ні, в них також є емоції, вони також можуть ображатися, сумувати, чомусь розчаровуватися. Тобто в них такі самі капризи, як у звичайних дітей. Бачите емоції? Бувають різні. Вона побачила парк і хочеться вже в парк іти. Да, це мікрофон, Катя. Дівчинка відвідувала звичайний садочок і врешті пішла до першого класу. І з роками замість жалісного співчуття у суспільстві стало більше підтримки і розуміння. Є ще такий міф, знаєте, що коли дитина така народжується, життя сім'ї стає чорним, мрачним, без майбутнього. Ні, воно наповнене любові, доброти. 21 березня – це день насамперед інформування і підтримки. Нещодавно був День землі, а сьогодні день людей з синдромом Дауна. Вони такі ж люди, як і ми, дуже активні, беруть участь у конкурсах. Збирають якісь речі і в'яжуть щось, і малюють, і роблять свічки окопні для наших бійців, які сражаються за незалежність України. За підтримки вже патрульних, озброєні півсотною листівок і десятками різнокольорових шкарпеток, активісти і мами рушили парком інформувати, а дітки – знайомитись. Дай, Катя. Сьогоднішній символ – це саме різнокольорові носочки, тому що вони трошки по-іншому бачать наш світ. Прошу вас, тримайте. Дякую. І це вам. А ми хотіли би вашій дівчинці подарувати носочки.
Привет! Давай с тобой познакомимся. Даруй. Тебя как зовут? Бери. За них переживаем, за родителей, за деток. И надо людям пояснять, чтобы как, не шарахались, а доброзичливо відносились. Це все, що хотіли повідомити вам наші журналісти. Ми завжди на зв'язку із вами. Дивіться нас щодня по буднях о 18 та о 20.40. Переглянути наші сюжети ви також можете на офіційних сторінках телекомпанії «Візит» у Фейсбуці, Ютубі, Інстаграмі та у Телеграмі. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе. Прогноз погоди на телеканалі «Візит» п'ятниця, 22 березня. На півночі України та у Києві небо буде у полоні хмар протягом всього дня. Втім, опадів синоптики не прогнозують. А стовпчик термометра у столиці продемонструє наступні позначки. Вночі плюс 5, вдень плюс 9. У Львові на заході країни очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря вночі становитиме 2, вдень 8 градусів тепла. В Одесі на півдні країни у п'ятницю триматиметься хмарна погода. Щодо опадів, то їх спеціалісти не передбачають. Температура повітря коливатиметься від 5 до 9 градусів вище нуля. А ось на сході країни у Харкові цього дня пануватиме ясна та суха погода. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс 2, вдень плюс 10. У Полтаві у центрі країни цей день буде хмарним, втім без опадів. Вночі за вікном плюс 2, вдень плюс 8. Щодо синоптичної картини у нашому місті п'ятниця, 22 березня. У Кременчуці цього дня варто очікувати на хмарну погоду, але опадів синоптики не прогнозують. А такі позначки мають бути на термометрі. Вночі плюс 3, вдень плюс 8. Вітер північно-східний з поривами швидкістю до 5 метрів за секунду.